Почався процес виведення російського військового контингенту з Азербайджану, який тимчасово був розташований у Карабасі. Про це повідомляють азербайджанські видання АПА М'юзоват. Зазначається, що російські військові вже залишили територію монастиря Худаванг, який тепер перейшов під контроль азербайджанської поліції. Також триває процес виведення російського контингенту з бази в ходжалах. Паралельно з цим місцеві мешканці поширюють кадри російських колон, які відправляються з Карабаху в напрямку Вірменії. Нагадаємо, що російський військовий контингент мав бути розміщений у нагірному Карабасі до 10 листопада 2025 року. Цей контингент тимчасово був розміщений в рамках тристоронньої угоди, підписаної 10 листопада 2020 року між лідерами Азербайджану, так званої Росії та Вірменії. Склад російського контингенту включав 1960 військовослужбовців, 40 бронетранспортерів, 380 одиниць автомобільної та спеціальної техніки, 4 гелікоптерами, 8 і 4 ми, 24 зі складу армійської авіації, так званої Росії, а також сім безпілотних літальних апаратів. Основну частину контингенту становили військовослужбовці 15-ї окремої мотострілецької бригади центрального військового округу, так званої Російської Федерації. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!